До Харківського національного університету радіоелектроніки приїхав викладач Манхеттенського коледжу Ігор Айзенберг із курсом лекцій на тему практичного вирішення задач машинного навчання. Емоції після лекції професора виключно позитивні. І більш за все його вразила відкритість студентів ХНУРЕ. Я отримав насолоду від спілкування з харківськими студентами, тому що вони дійсно розумні і задають дуже гарні питання. Можливо володіти мовами програмування, але без глибокого знання математики така людина буде лише писати код за чужим алгоритмом. Аби розробити власний алгоритм, необхідні глибокі знання математики і програмування. Це найкращий спосіб стати успішним IT-спеціалістом. В ході зустрічі професора з керівництвом ХНУРЕ було обговорено можливості реалізації на базі університету радіоелектроніки онлайн та офлайн лекцій, які дозволять студентам отримувати додаткові знання. Такі зустрічі дуже важливі для наших студентів, бо вони дозволяють підвищити мотивацію до навчання, особливо з математичної частини, а також вони дозволяють студентам зрозуміти, що не тільки на ринку праці актуальним є, а що і в сучасних наукових новинках є актуальним. Це дуже актуально і не тільки для студентів, а також для викладачів і для представників IT-індустрії. Це дуже серйозне мероприятие, дуже важливе для наших студентів. Останнє время, от зв'язано з індустрією 4.0, якраз зв'язь IT-спеціальностей з киберсистемами, тобто зв'язь апаратних спеціальностей з IT-спеціальностями дуже актуальна. І судя по першій реакції студентів після перших лекцій, вони це розуміють і дуже сильно заінтересувалися. Зустрічі з іноземними гостями у ХНУРЕ відбуваються постійно. Тож ми сподіваємося і на подальше плідне співробітництво із зарубіжними вишами.